І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу на Тернопільщині сталося дві пожежі. Обидві у Тернополі. На вулиці Камінні через порушення правил пожежної безпеки вогонь спалахнув у квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. Ніхто не травмувався, матеріальні збитки встановлюють. І на вулиці Героїв Євромайдану горіло сміття на третьому поверсі недобудованої бібліотеки. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації. Євген Іськів. Вчора о 23:28 лікарів швидкої допомоги викликали на вулицю Богдана Хмельницького у Тернополі. Там сталося ДТП, зіткнулися два автомобілі. Травмувався 31-річний чоловік, його госпіталізували в університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, з 8 до 17 години у селах Свидова, Мухавка, Антонів, Біла, Чортківського району. З 9 до 16 години у селах Пеньківці, Просівці, Полупанівка, Підволочиського району. З 9 до 17 години у Шершенівці, Борщівського району, у селах Швейків і Вістря, Монастириського району, у Ланівцях, у Юстинівці і Завалові, Підгаєцького району, у Зубові, Бурканові, Буданові, Старі Брикулі, Острівці та Теребовлянського району, у Суражі, Шумського району. З 10 до 16 години – у Колосові, Сапанові і Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у Плавучі Козівського району, у Присівцях, Данилівцях, Ліщині Зборівського району. З 14 до 16 години – у Синяві Збаразького району. До 24 години світла не буде у Козівці і Чистилові Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Під час складних погодних умов, які прогнозують синоптики на Тернопільщині у найближчі дні і сьогодні, працівники служби автомобільних доріг області готові допомагати людям, які потрапили у складні ситуації на дорогах. Звертатися до представників служби в області можна за телефоном 0352 52 65 32, повідомила прес-секретар служби автомобільних доріг області Соломія Огарко. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.